кладемо наголос. На який склад? О, правда? Натуральний. За допомогою таких чисел ми можемо що робити? Ще один забули звук. Так, Злата? Але голосно. І, добре. Першу властивість записуєте у зошити. Шкільний всесвіт для дітей із порушенням слуху в Ужгородській спеціальній школі перших-третіх ступенів насичений і різноманітний. В основі – білінгвальна форма навчання, жестова мова та усне мовлення. А ядро навчального процесу складається з позитивно заряджених педагогів і, звісно, дітей. Найменші – від 3 років, найстаршим – 18. Тільки класів не 11, а 12. Нині в закладі 92 учнів, 80 із них – із порушенням слуху, 12 – з аутизмом. Ужгородська спеціальна школа перших-третіх ступенів Закарпатської обласної ради – це найдавніша школа України, одна з найдавніших шкіл. Ми засновані ще в 1904 році і на сьогоднішній день нам 119 років. Аби діти добре вчилися, їм має бути безпечно, затишно та комфортно. Школа намагається постійно вдосконалюватися, аби умови для проживання і навчання були належними. Ось директор закладу Наталія Бушко розповідає приміром про участь у проєкті «Тач», до якого долучилися з 1 вересня. Проєкт діє в межах програми між містами-побратимами Ужгород-Корваліс, США. Цей проєкт «Тач» – це дотик, це візьми дитинку за руку, тобто кожен із цих людей, спонсорів, вони майже всіх наших дітей, всю початкову ланку з 1 вересня вже вони мали кожна дитина спонсора свого, а до кінця 24-го року всі наші учні будуть мати спонсорів. І вони нам трошечки допомогли зміцнити матеріально-технічну базу. А саме, ми відкрили повністю новий клас. Все, що там в цьому класі є, це було куплено за ці кошти спонсорів. Ми мали можливість поновити кабінетну систему нашої школи. Ми давно працюємо за кабінетною системою. Які ще звуки різних механізмів навколишнього середовища будете чути? Що це? Ти молодець, правильно, Аліса, це знайомий звук, правда? Перший кабінет і основний – це кабінет слухомовленевої роботи, який є основним в тому плані, що це кабінет слухозоро-тактильного сприймання та роботи над вимовою. Для нас це дуже важливо, це наша специфіка, це наша робота. Ми навчаємо дітей усному мовленню. Ну що, заграємо з вами бульку на музичних інструментах? Заграємо? Ми навчаємо як дітей усному мовленню, так у нас введений предмет українська жестова мова, яка є рідною мовою для наших дітей. І, звичайно, з перших днів введення цього предмету у нас є кабінет, клас-кабінет української жестової мови. Ми на це теж звертаємо велику увагу, тому що це життя наших дітей, це їхнє навчання, це їхня рідна мова. Скромність, коли людина ніколи хвалиться. Дивимося жест. Брехня. Несовісні очі. А зараз подумайте, совісна людина. Як показує? Совісна людина. Не заважай мені слухати. Дівчинка питає, що ти кинув? Хіба ти бачила? Я кинув камінець. Дівчинка каже.
кабінети і класи-кабінети забезпечені найновішими технічними засобами, які допомагають вчителям давати якісні освітні послуги нашим дітям. І ми стараємося, щоб і морально, і психологічно діти мали хорошу підтримку. Зараз в наш час дуже потребується психологічна підтримка кожної дитини. У школі існує кабінет практичного психолога. Працює з усіма дітками нашої школи, від дошкільної групи, в школі є також дошкільна група, і до випускного класу. Що ти? Що ти? Що? Що це? А як називається? Авто? Авто? А це що в тебе тут? Що це таке? Що це? Дерева. Якого кольору в тебе дерева? Якого кольору? Жовтий. Добре. Малюєш, дивися, тут у тебе дерева. Дерева, так? Які? Коричневі. Так. Особливу увагу в школі приділяють розвитку творчого потенціалу дітей. Учні неодноразово перемагали в обласних та на всеукраїнських конкурсах з образотворчого мистецтва. Мріють вийти й на міжнародний рівень. Створення керамічних виробів із поміж улюблених занять, каже директор. Наші діти свій внутрішній світ можуть показати через малюнок, через творчу роботу. В школі є дві муфільні печі, тільки вчитель має право підходити до муфільних печей і випалювати. Вони їх роблять, ці вироби, вчитель випалює, потім вони їх розмальовують, і вже тоді вони мають можливість їх дарувати, кому вони хочуть, і, звичайно, просто радіти своїм виробам, які вони виготовляють. Розвиток дитини – це й фізична культура. Уже кілька років в Ужгородській спеціальній школі вчителює Віктор Люханов із Криму. Неабияк тішиться, коли вихованці стають дефлімпійськими чемпіонами. У нас діти, вони не чують, вони приймають світ через зор. А це перше движення, рух. І через рухи вони постигають мир, світ. І чим більше рух, тим більше вони постигають світ. Більше рухів, а та наша то разнообразність, спортивник, двигательник, навичок. Це волейбол, легка атлетика, футбол. І це несучі діти дуже люблять спорт. Що воно розвиває? Як рити так, це розвиває координацію рухів, взаємодію між учнями, взаємоповага, яка буває, да, через супернику між ними. І що це? Да. І це спорт, і навчання, це вместе взаємодіють на розвиток дитини. І коли ми тут розвиваємо спорт, і взуття, це дуже допомагає. Я У нас дуже багато є різної уменітних гуртків і спортивних секцій. У спортивних секціях діти залучені від 1 до 12 класу. Хоче дитина займатися легкою атлетикою, вона займається легкою атлетикою, футболом, волейболом, баскетболом. Більша частина нашої території, 3 гектари землі, це є спортивні секції. Це в нас є футбольна площадка, волейбольна площадка, баскетбольна площадка, бігові доріжки. Все для того, щоб діти могли займатися спортом. Є вуличні тренажери, а для того, щоб осінньо-зимовий період діти могли займатися спортом і тренуватися. У нас є тренажерний зал, спеціально зроблений, з усіма умовами, так, як вимагається до тренажерного залу, що повинно там бути. У школі навчають основ професій, які стануть у пригоді в майбутньому. Для того, щоб діти мали вибрати можливість собі таку професію, яка є для душі, ми маємо зараз за типовими навчальними планами технології. Ми маємо право вибору, але ми порадилися і вирішили залишити в школі трудове навчання. Хай не багато годин, зараз їх там, але ми з додаткових годин додаємо. Плюс 17 сантиметрів добавити сюди. Добре? Не забудь.
Ми хочемо, щоб наші дівчатка знали, як тримати голку, нитку в руках, щоб вони мали основи швейної справи, отримали. І якщо в майбутньому вони будуть хотіти вибирати собі таку професію, або в майбутньому школа піде за цим профілем, то ми вже зараз зробили все для того, щоб ця основа, ця база у школі була. І в нас є швейна справа і столярна справа. Зараз тема уроку «Нове життя старим речам». Ми брали різні старі джинси, які ми вже не одягаємо. Ми беремо їх, вирізаємо і робимо такі схожі шаблони. І потім вирізаємо ці із джинсів, починаємо шити і виходить в нас гаманець. Добре, а чому треба надавати старим речам нового життя? Я думаю, тому що викидати в сміття – це якось не дуже гарно. Краще щось нове придумати, що зараз модь. Ми закупили нові машинки, оверлок, ми закупили технічні засоби, щоб діти, вже вийшовши з стін школи, вміли і викроїти, і пришити гудзик собі, і навіть самі скроїти і пошити собі платтячко чи сукенку. В Ужгородській спеціальній школі вчать і правильного харчування, як факультатив. Вчитель дає їм основу, яке правильне харчування, що можна купляти в наших супермаркетах, а що не дуже бажано. У школі 45 педагогів. 22 педагоги – це сурдопедагоги нашої школи. Із них 20 мають вищу категорію. 6 педагогів – це вчителі-методисти. Урок математики. Розумничка моя. Наталія Брандіс-Іванова – учитель початкових класів. Працює в цій школі 16 років. Нині в пані Наталії – 3-й клас. 6 дітей. 2 дітей у нас є внутрішньопереміщених. Всі дітки з порушеннями слуху. 2 дітей мають кохлеарну імплантацію. А що ми вивчали на минулому році? Давайте згадайте. Ми вивчали таблицю множення на... Тут працюють за програмою нової української школи, але з урахуванням методичних вимог спеціальної школи. Унаочнення до кожного етапу уроку, до кожного завдання діти мають бачити те, що вони вивчають і те, що вони проговорюють. Ми розв'язували завдання номер 130 на міри довжини і відповідно все є одиниці вимірювання, які дитина може підглянути, підказати, подивитися. Повтори, відро. Відро. Відро покажи. Відро. Шукай букви. При школі діє також дошкільна група. У дошкільній групі, згідно закону України про освіту, мають право вчитися діти з 3 до 5 років. Але вони до 6 років, але не мають права ночувати в школі. Тому у нас це в основному ужгородські діти, які у нас батьки ранком приводять і вечором забирають. І тільки ті дітки, які вже мають більше 5 років, і ми їх готуємо до 1 класу, вони можуть навчатися в нашій дошкільній групі і ночувати у нас у школі. Вони мають і спальні в хорошому стані, телевізор, все, що інтернет проведений, для того, щоб діти мали можливість спілкуватися з батьками вечором, для того, щоб діти мали можливість відпочивати. І у пансіоні у нас проживають лише ті діти, які мають із далеких районів. Ми майже маємо дітей майже з усіх куточків нашої області, крім Хуського району. Ми маємо дітей із Тячівського, із Раківського району, Свалявського. І діти, які проживають у нас на сьогоднішній день, у нас проживає 25 дітей у нашій школі. Зрештою, чому такі заклади потрібні, пояснює Наталія Бушко. Кожна мама хоче, і батьки хочуть, щоб дитина чула і спілкувалася усним мовленням, так? От, і вони йдуть, щоб зробити кохлеарні імплантанти. Але ніхто із тих, хто робить їм ці операції, не говорить, щоб дитина чула і могла спілкуватися, потрібен досвідчений сурдопедагог, який буде навчати дитину вміти слухати себе, чути себе, користуватися своїм слухом. Це дуже важливо. І сама дитина цьому не навчиться. І мені здається, що на сьогоднішній день у нашій державі інклюзивна форма навчання до цього не готова. Там нема таких спеціалістів, які би могли надавати дитині ці освітні послуги. А ще директор згадує, найважче було вчитись онлайн.
Нам треба було навчитися працювати дистанційно, що для наших дітей надзвичайно складно. Це просто було, на початку нам здавалося, що це нереально. Звичайно, що ми почали вивчати досвід інших шкіл, хто як працює, почали вникати в цю роботу. Але, на мою думку, це дуже складно. Діти втратили дуже багато знань, дуже складно це все нас догнати, щоб наші діти мали ті знання, які потрібні, щоб ми могли йти за програмами і далі надавати дітям якісні освітні послуги. Хочеться працювати в нормальному режимі. І доки є можливість вчитися за звичних умов, у школі неабияк цьому радіють. Ще учні постійно навідуються до оранжереї, де споглядають за життям рослин і вчаться доглядати за ними. Стебло, а це що таке? Що це? Молодець, разом повторимо. Квітка. Всесвіт цих дітей, як і всесвіт у широкому сенсі, настільки великий, що його розміри важко уявити. Вони просто живуть за своїми законами пізнання світу. І якщо створити добрі умови, пошук свого призначення в цьому житті буде неодмінно легшим.